sme zodpovedali všetky vaše otázky, čo vás zaujíma. Môžem v krátkosti len približiť ISIC ako taký, lebo na stredných školách na Slovensku sa vydáva preukaz, ktorý má viacero funkcií, má veľa funkcií. Jedna funkcia je, že je to medzinárodný identifikačný preukaz študenta. Ja si myslím... Na druhej strane je to aj Európska karta mládeže. Mm-hmm. Bude to treba prekladať, alebo... Treba bude to prekladať, ja si budem písať podstatné veci, akoby tie kľúčové slova a budem snažiť sa to preložiť. Ja si myslím, každá štvrtá, piatá veta, keď ukončíte napríklad nejakú polku z prezentácií jednej ze slajdu, tak to budem sa snažiť preložiť. Dobre. Takže... Na školách sú potom, toto je identifikačný preukaz žiaka školy, ktorý na školách využívajú na dochádzku a prístup. Takže, tretia častina slajdu, to je identifikačné posvičenia učňov školy. Takého zrazku otrimuje učeň, koli učiteľ v školi. Tak samo він має доступ до школи за допомогою цього посвідчення. Potom je to preukaz, ktorý nahrádza všetky dopravné karty na Slovensku. S týmto preukazom cestuje študent vlakom, autobusom aj mestskou dopravou. Пан Йозеф розповідає, що ця карта замінює всі карти, щоб, наприклад, ви не купували якісь листки, білетики. Цією картою ви можете оплачувати за поїзда, автобусний транспорт. Потім є то чіпова карта, яка наградзе странні листки. Функує в їдальні на обеди. П'ята частина. За допомогою посвідчення студента ISIC ви маєте можливість оплачувати собі харчування в їдальнях. Не потрібно з собою мати якісь паперові знижки. Може бути і як преуказ на вєдецькі та університетні книжниці. Коли би хотіли студент там, не потребує вже дальший преуказ. Також за допомогою посвідчення студентського ви можете собі заходити в бібліотеку, вам не потрібно інших якихось посвідчень. І так само в якісь наукові лабораторії. Одним словом, студентське це посвідчення дає вам ширші можливості до доступу і так само оплачувати різні послуги. A platný je jeden školský rok. Vždy jeden školský rok. Dejstnosť studentského postíno jeden rok. Jeho postíno treba obnovľate. Tak. No, ak má vaše dieťa preukaz ISIC, nakupuje a cestuje lacnejšie. V podstate šetrí vašu peňaženku. O tom je vlastne ISIC, že študent s preukazom má možnosť nakupovať za nižšie ceny na mnohých miestach. A tie miesta, to, alebo tie obchody, predajne, to všetko nájde tu, na tejto strane. Tut môžete pobačiť web storinku naš organizácii ISIC, kde vy zmôžete zaošťadžovať na pokúpkach, ne preplačovať, tomu što tut vy majete možlivosť otrimovať nízky ciny. No a... Na tejto stránke, vlastne ISIC.sk, toto je webová stránka ISIC.sk, kde má ten študent všetky informácie. Tu keď klikne, že som študent SŠZŠ, strednej základnej školy, tak tam mu rozroluje možnosti. Takisto tu má možnosti zľavy,
vie nájsť miesta, kde nájde zľavy, kde môže použiť preukaz. Mm-hmm. Tu má informácie o doprave. Takže všetko nájde tu, na tomto webe isig.sk. Тут є наглядний приклад, коли ви зайдете на цю веб-сторінку, ви зможете собі знайти категорії, вибравши які, ви перейдете на наступні можливості. Тут, наприклад, знижки, підрахунок знижок, всі знижки на Словаччині. Потім я студент середньої школи, я студент початкової школи. Так само я студент університету високої школи. Ну, а переказ функує на зляві, ако так, що, приклад, йдете до кафе, так там маєте дві можливості. Платити нормальні ціни, або використати ISIC і заплатити нижчу ціну. Наприклад, ту 33% злява на персу в Мейкафе. Alebo chcete nakupovať knihy v Pantarej, tak máte automaticky zľavu 10%. Ide do kína, tak má automaticky zľavu 1 euro z ceny vstupenky. A tak ďalej, a tak ďalej. Tých možností je strašne veľa. Všetko vie vyhľadať tu v kategóriách, kde si vie pohľadať či nákupy z domu, e-shopy, hej, takisto a tak ďalej. Takže tu si vie vyhľadať tie zľavy, ktoré chce použiť. На цій сторінці ви можете побачити різні компанії, які пропонують різні знижки, коли ви маєте це студентське посвідчення. Наприклад, у Макдональдсі ви маєте можливість отримати 33% знижки на напої еспресо, капучино. Це як-не-як заощадження для студента. Так само компанія Pantarei, знижки на книги, що є дуже корисним, тому що ви можете заощаджувати і купувати корисне. Так само, на що потрібно звернути увагу, тут є категорії, відповідно яким ви вибираєте тип покупки, яку хочете здійснити в майбутньому. Так ви собі знаходите. Є там про спорт, про харчування, літні басейни, аквапарки, культура, їжа і багато чого цікавого. Окей. То сме були ту. Такісто e-shopи фунгую e-shopом, чи є то Alza, Datart, hej, prostě nákupy cez e-shop, tiež môže použiť ISIC a zaplatiť nižšiu cenu. Також хочу поділитися своїм досвідом. Тут зможете побачити різні компанії, це технічні компанії, якби електроніки, Alza SK найбільша у нас. Ви через свій студентський можете дешевше купити деякі товари, тому що ви купляєте це в електронному форматі, якби на веб-сторінці. Тут називається це e-shopи, e-магазини. І ви можете написати свій код з ISIC, і якщо він дійсний, у вас ваше посвідчення, ви зможете отримати знижку на той чи інший товар. На Словенську є в Orange, в телекомунікаційній спільності, можливість з ISIC-ом вибавити такий-то паушал, Goyoxo, який є дуже вигідний. Dá sa vybaviť len s ISIC-om, stojí 15 eur mesačne, ale obsahuje nekonečné volania v rámci Slovenska a Európskej únie, nekonečné SMS-ky, MMS-ky, 5 giga dát na všetko, ale nekonečné dáta pre sociálne siete, nekonečné dáta pre chaty. Všetky tieto aplikácie sa vôbec neodpočítavajú z týchto dát. Je to jedna z top zľav, top využití, ktoré využívajú študenti, pretože je skutočne zaujímavá cenou. Pán Jozef rozpovedá, že ця можливість для студентів має найбільшу перевагу, тому що ця компанія Orange дає можливість студентам отримувати
безлім інтернету і розмов по Словацькій Республіці і в інших країнах Євросоюзу. Безлім інтернету ви маєте на соціальній мережі. Окрім цього, ви отримаєте 5 гігабайт на просте використання в інтернеті. І це все коштує лише 15 євро в місяць. І цю можливість можуть собі взяти студенти, які мають дійсне посвідчення студентського. Окей. Що се тика продовжування платності, так се роблять тіто дві речі. Robí sa to tak, že objednáva sa cez školu alebo cez e-shop známka 09-2022 na ďalší školský rok. Robí sa tu na prednú stranu preukazu. To je vizuálne predĺženie platnosti preukazu ISIC. A druhý krok, posiela sa SMS-ka v tomto tvare, tak ako tu, na toto číslo. A následne priklada karta k terminálu na škole. А втеді є переуказ комплект продовження. Якщо ви, наприклад, хочете свій студентський продовжити, коли він закінчився, це можна зробити через два шляхи. Це через школу, університет, або через веб-сторінку. Через веб-сторінку ви можете це зробити дешевше. І так само ви маєте цю інструкцію всю на веб-сторінці «Об'єднай переуказ СК». Після того, як ви купите цю марку, потім потрібно відправити SMS із ініціалами, і ви потім отримуєте продовження студентського. Всі ці інформації сюй на нашій сторінці ICSK ту. Ako si obnoviť platnosť preukazu ISIC? Tu je presne to isté. Tiež nájdete ten postup na tomto našom webe, na ISIC.sk. K tejto časti tu, ako si obnoviť platnosť preukazu. Так само дуже просто зможете знайти на їхній веб-сторінці цю категорію, як собі обновити дійсність посвідчення студентського. Там детальний опис. Якщо у вас будуть виникати труднощі з словацькою мовою або взагалі якісь труднощі, можете мені написати, я вам допоможу, розберемось в цьому. Тому так. Окей. Ну а... В подстаті, прийшли ми все, що сам я хотів вам повідати. Моя снаха є, що шетрите пеняженку з платним переуказом ISIC ваших дітей. То є той відказ, який би мав бути, аби ваші діти мали переуказ платний, а аби його використовували. Втеді се вам та інвестиція вернеться. А можемо потім йти на відповіді від вас. Найбільшою перевагою цього студентського є заощадження грошей ваших дітей, щоб ви, коли його собі придбаєте, цей студентський, щоб ви його мали можливість, ваше дитя, використовувати його наповну. Зараз і прийдемо на отазки. Гей? Ану. Якщо хтось має якісь запитання, питайтеся. Що хочете ведіть, людні са питайте, аби сме шетко відповідали, що треба. Можна са спитати? Napríklad učím sa v Bratislavskej univerzite Komenského a chcem sa spýtať, že či musím osobne predĺžiť svoj ISIC alebo tým sa bude zaoberať univerzita v septembri? Na vysokej škole sa to deje v septembri na výške, na vysokej škole. Na škole. Na študijnom oddelení. Ďakujem pekne. Koľko to bude stojiť? Neviem presne, koľko má vaša univerzita, ale predpokladám, že tam je asi 15, alebo neviem, či 20, alebo 15 eur spolu, všetko. To je už predĺženie, áno? Áno. Ďakujem. Oni vám, dajú vám známku potom, túto, a hneď aj priložia kartu k tomu terminálu. Lebo toto, ten postup, ktorý sme my teraz tu nahovorili, toto sa týka stredných škôl. Každá vysoká škola to má, si to rieši po svojom. Ale toto je stredné školy.
Ďakujem pekne. Добрый вечер. Я бы хотела услышать и вопрос, ранее задаваемый девушкой, и ответ представителя. Можно перевести и это? Дівчина питалася, як вона може собі поновляти свій студентський, навчаючись на університеті. Ця презентація, вона субо для середніх шкіл. Те, що стосується університетів, вони мають свою систему. Там треба обновляти свій ISIC уже через навчальне відділення. Спасибо огромное. Скажите, пожалуйста, я так понимаю, это просто студенческий билет, дающий право на скидку. Он деньгами не пополняется. Это так? Пані запитує, що тенто ISIC дава можливість іба при зляві, не даса ніяко там шетрить на ньому пенязи. Шетриться не да, але táto funkcia, sekunda, tu, pre dopravu, sa dá tento preukaz nabíjať a potom využívať ako dopravná karta na autobusy, na mestskú hromadnú dopravu. Takže tam si nabije kredit, nahrá kredit do karty a tento kredit potom používa ako cestovný kredit na cestovanie. Кредит до дату функція. Кредит добія на залізничній станиці. Кредит тото са тика автобус. А міська громадна доправа, електричка в місті. Також то су ті доправні підніки, що су. Ано, доправні підніки. Так. Але залізниця, же штатна залізниця ні, там си купує листок, а наслідне указує преуказ, же ма зляву. Kupuje si študentský lístok zľavnený a dokladuje štatút študenta. Pán rozpovedaje, že tam možno zbierať hroši, ale nimi možno oplačovať lišie transport, jakým koristujete sa po místi. Це električky, autobusy, napríklad dopravne povinne. Транспортне підприємство Кошиця, ви в якому місті? Пані Ірина. Ми в Братиславі. Братиславі. Це у вас транспортна компанія Братислава. Це навіть, якщо знаєте, де Ваджово на місці, там знизу, де можна купувати собі місячні проїзні. Там так само на студентській цей можна набити кредити. Якби ці кредити вони називають якби кошти. І потім, коли в автобус заходите, та ви собі можете просто оплачувати ці картою, прикладаєте. Якщо бачите в автобусі такий апаратик маленький, і там пише 45 хвилин, 10 хвилин, 15 хвилин, ви собі вибираєте можливість і потім просто айсіком прикладаєте, і ви вже якби маєте кошти це заплатити. Дякую. Насчет поповнення телефона я немножко не зрозуміла. Это другая, ну, есть же четверка, да, как бы называют компанию, четверка, да, это по интернету и мобильной связи. А это другая компания, которая за 15 евро, безлимит интернет и все остальное, это так? Так, так, это компания Orange. Это вы можете в разных торговых центрах найти. Добре розуміємо, пан Йозеф, з айсіком прийти до Оранжу, повідати, що я сам студент, за 15 євро хочемо паушал, а то все. Тенто паушал са вола Гойоксо. Гойоксо. Такто. Ещё ма можем указати на нашій странке. Секунда, странке айсік. Тут є зляви, а власне паушал Гойоксо. Tu keď kliknete, tak vás hodí informácie a on sa dá objednať aj cez internet. Aktivovať tu. Hodí vás na stránku orange.sk a už si riešite všetko.
čo dostaneš a tak ďalej, zobrazí všetky výhody a dá sa vložiť do košíka, objednať ho cez e-shop normálne. Takže dáme vložiť do košíka a v podstate si ho objednáte sami cez e-shop, aj to sa dá. Mm-hmm. Ale štandard je, že idete do Ninju a tam si objednáte s preukazom tento paušikom. Je to bez viazanosti, to treba povedať. Mm-hmm. A je skutočne zaujímavý. Mm. На рахунок цього тарифу, це так як казав, це компанія Orange, ви приходите туди, кажете, що маєте ISIC, хочете студентський тариф для себе, студентський паушаль використати. Ви не маєте прив'язку до цього абонементу, тому що, наприклад, коли маєте якусь прив'язку, то це вас кожного місяця знімає якісь гроші. А тут ви не маєте ніякої прив'язки. Дякую. Ще один товариш на інстаграмі питався, чи можна ISIC зробити відразу після поступлення в університет, в університеті Алінка. Це все, цим всім керує навчальне відділення, студійне відділення. Вони так само вам будуть смски відправляти. Навіть у вашій системі AIS, MAIS ви зможете побачити, що вам потрібно оплатити студентський. І просто його оплачуєте, потім ідете, прикладаєте до того телевізорчика, що ми маємо на університетах, і автоматично студентський починає бути дійсним. Якщо маєте якісь запитання, питайтеся. Скажіть, якщо ISIC видавався в сентябрі прошлого року, то він дійсно до августа цього року? Na strednej škole alebo na vysokej? Na strednej škole tam je to tak, že... Sekunda. Tam je to trošku také komplikovanejšie. Takže v júli si môžu tu už predĺžovať, mali by. Áno, áno. Воно вам буде показувати, що ISIC дійсний до серпня, так, але вже його потрібно буде продовжувати з липня. Лебо в чіпе, кеджі є то лен вложена, як та доправна часть, mm-hmm. та є на автобусі платна до 31 августа. Mm-hmm. Ale vizuálna časť, známka, tieto dve funkcie mm-hmm. sú platné až do konca septembra. Super. Ale tieto funkcie sú platné do konca augusta. Môžete po... Одна частина дійсна до кінця серпня. Це за транспорт. Потім до кінця вересня. Чекайте. Статус студента ви маєте до кінця серпня, а на транспорт до кінця вересня. Úplne najideálnejšie je urobiť to všetko už v júni alebo v júli najneskôr mm-hmm. a potom mať svätý pokoj. Pán Jozef rekomenduje najkrajšie to zrobiť v červni, v lipni a potom mať spokoj. Lebo potom v septembri bude stres, školy majú kopec inej práce a tak ďalej. A ten jún a júl je najideálnejšie. Маємо ще якісь запитання? Так, не знаю, краще, напевно, я відразу на словацьке запитаю. Можеш, так, якщо можеш. Ще віємо у такому системі, що можемо дяка своєму ISIC-у зіскати ще ніякий правказ, що се тика цестування, це железниця, а таких цестування і праве між містами. Де можемо одержати тут картицу або що, а чого функує вовсе цей систем? Vy keď máte ISIC vydaný na škole a je to čipový preukaz, tak už máte tú kartu na dopravu. Vy nepotrebujete ďalšiu. Už len idete si ho zaregistrovať. Ja vám to ukážem tu na našej stránke ešte, sekunda. Lebo stránka ISIC.sk a tu je som študent strednej školy a mám nový preukaz.
že dostal som nový, dajme tomu, príde študent na strednú školu, škola mu vybaví, odovzdá tento preukaz, čo s ním? Tuto presne píše, mám nový preukaz, ten treba nalepiť fotografiu, pre využívanie zliav ho používate hneď, ale v SAD sa ten ISIC aktivuje, treba ho ísť aktivovať, treba si tam nabiť kredit. Nie, nie, som na vysokej škole pracovala, som zvedala. Aj na vysokej škole takisto, vy ho dostanete predpripravený, ale treba ísť na sadku a nabiť si kredit, aby ste mohli cestovať a otvoriť si tú peňaženku u daného dopravcu. V MHD to isté a na vlak pre bezplatné použitie v doprave je potrebné tiež ísť zaregistrovať. Tam vám na železnici dajú takú bielú kartičku bez fotky už potom a tým pádom už používate ISIC na cestovanie na železnici. Ak by ste nepoužili ISIC, tak vám vydajú inú bielú kartičku s fotkou. Mm-hmm. Práve o tom som hovorila. Ďakujem pekne. Дівчина питалася, чи можна отримати ще якісь додаткові карти, маючи цей студентський ISIC, наприклад, на транспорт і міський транспорт. Ви користуєтесь лише ISIC-ом студентським, вам не потрібно робити ніякі додаткові карти. Якщо ви, наприклад, вже хочете подорожувати безкоштовно або зі знижками поїздами, вам потрібно прийти на станцію, зареєструватися, потім ви отримаєте такий папірове посвідчення, як посвідчення клієнта, і з ним ви можете потім безкоштовно подорожувати по Словаччині. Там ви будете мати свій як ідентифікаційний код, і за допомогою нього будете потім подорожувати. Дякую. Будь ласка. Якщо маєте якісь ще запитання, питайтеся. Ну, мабуть, питань вже немає. Ну, я дуже вдячна, Олександр, вам за те, що ви допомогли нам зрозуміти, що таке ISIC і для чого він создан. Дякую вам щиро. Найбільшу подяку можемо сказати панові Шкварчику, тому що він це все підготував і не було б його, не було б пана Йозефа, то би се не ускуточнило. Также йому дякуємо. Я дякую вам, тебе, Олекс, або вам, Олекс, Алекс, protože ви сте са озвали, що хочете, аби українські студенти а родичі мали туту інформацію. Takže je to predovšetkým vaša zásluha. Ďakujem pekne. Ja vám ďakujem za všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Máte sa, ak nie sú otázky, ak sú otázky, kľudne pýtajte sa ešte. Ak nie, všetko je OK, pohoda, super. Dobre. Potom pošlem mailom vám video, link na YouTube. Krásne vám ďakujem, všetkým ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, využívajte preukaz a ušetrite čo najviac peňazí a bude všetko. Majte sa. Ďakujem. Ahojte. Dobrý deň. Do povačenia.